У Костянтинівському центрі для безпритульних облаштовують додаткові кімнати та окремий вихід. Центр наразі на карантині, а його постояльці на вулицю не виходять. Загалом там можуть розмістити до 20 людей. Як живуть безхатьки на карантині – дивіться далі. Вже як місяць Володимир Жемчугов живе в центрі, має своє ліжко та тумбочку. До цього чоловік понад 5 років ночував на вокзалі. Працював на шабашках. Где получится, ну и жил тоже, где попало. Вот, с работой очень тяжело. До карантину Володимир іноді працював. Каже, на їжу грошей вистачало. Строитель. И вы трошки заробляли, так? Ну, конечно. Штукатурка, плитка, там подсобные работы. То есть я сюда приехал, работы нету, там собирал бутылки, там, ну, а как жить? З початку карантину, каже Володимир, пункти прийому вторсирини закрили. 2 года до пенсии, денег ни копейки, пункты приема закрыты, что нам делать, мы не знаем. Люди плачут, кричат, что же это последнее забирают. Сьогодні людей в центрі годують 3 рази на день. Благодійники привезли крупи, м'ясо, сосиски, печиво та хліб. Директорка центру Ольга Красікова порахувала, що цих запасів продуктів вистачить на 1,5 місяці. Ось що у нас на обід був, кастрюля вже пуста, ми були зараз. І була каша пшенична і гуляш із сосисок. Вчора був гуляш із м'яса. Жителям центру медична працівниця вранці вимірює температуру. Наразі тут живуть 8 людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.